традиційних заходів до Дня пам'яті та примирення і Дня перемоги над нацизмом у Другій світовій війні цього року не буде. Про це розповів радник Луцького міського голови Ігор Поліщук. Масових заходів не буде. Ми знаємо, що в нас є карантин, є обмеження. Ми, як міська рада, вже сьогодні розпочали привітання ветеранів. Я сьогодні відвідав 11 учасників бойових дій Другої світової війни, інвалідів війни. Завтра будемо продовжувати. В міськраді кажуть, пам'ятні заходи цьогоріч не відміняють, а переформатовують. Всі вони переносяться на онлайн-платформу. Тож відвідати концерти та виставки можна буде на сайті Департаменту культури Луцької міської ради. А в облдержадміністрації зазначають, якщо дуже хочеться, можна сходити на меморіал в приватному порядку, уникаючи масових скупчень людей. Ми будемо звертатися до громадськості, щоб люди утрималися від відвідувань будь-яких там масових заходів і не йшли, як зазвичай, на меморіал, щоб всі, навіть ветерани, побули вдома. Скасування всіх заходів напередодні анонсував і прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Конкурент. Новини Луцька та Волині. Підпишись, поділись, прокоментуй.